Старі нові. Я жив. Знову при владі. Чого чекати від нового уряду? Про це говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва, і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Урядовий переворот. Одним натиском кнопки Кабмін офіційно перезавантажили. Однак, чи побачимо ми там обіцяні нові обличчя? Не стій осторонь, приєднуйся до моєї команди. Неважливо. Твоя стать, релігія, освіта, язик, на котором ти говориш. Важливо, ти ніколи не був політиць. Цього тижня уряд наймолодшого за всю історію, прем'єра Гончарука, на чолі з ним самим майже у повному складі, пішов у відставку. Злодії, ідіть в жопу. За всі часи незалежної України це найкоротший термін роботи Кабінету міністрів, який, схоже, так і не виправдав сподівань українців. Хто з гір спустився, кого зловили, от того запхали в уряд. Сісти в урядове крісло може кожен дурень, однак чи всім під силу керувати країною? Коли ми говоримо сьогодні про проблеми, які є в країні, то це є наслідок банального те, що очільник держави світоглядно, ментально, професійно немає уявлення, як функціонує держава. І коли ми сьогодні починаємо говорити про те, що необхідно внести зміни, набрати нові обличчя, треба розуміти, як оці механізми працюють, для того, щоб їх досконалити. Інакше помилки, які ми спостерігаємо, об'єктивно будуть повторюватися. Люди, які чудові люди, нові обличчя, які приходять, але які не мають зеленого поняття, або, власне, це зелене поняття саме, в тому, що потрібно робити, наслідком буде падіння економіки, послаблення наших позицій в світі і, безперечно, погіршення добробуту кожного українця. Експеримент із новими обличчями при владі, кажуть відверто, не вдався. Про це свідчать рейтинги довіри до уряду, які, починаючи із вересня, йдуть по похилій. Це були нові обличчя, які не виконали фантастичної своєї ролі, тому що не мали досвіду, вони не розуміли, як це навіть зробити. Вони щось понаобіцяли. Не мали ніякої програми, вони її не виконали і навіть не відзвітували. Ви довели людей до зубожіння. Тому насправді яка дзюра до кінця в бюджеті навіть не зрозуміло. І цьому новому тепер уряду, і цьому новому прем'єр-міністру львів'янину, це така ноша непосильна, як ви вже зараз говорили, що, напевно, він також недовго протягне, хіба буде робити якісь чудеса творити. Знову ж таки, вперше за незалежної України уряд очолив львів'янин Денис Шмигаль. Контроверсійний хід, зважаючи на те, що Львівщина – єдиний регіон, який не підтримав команду Зеленського на виборах. Тож цікаво, чи варто чекати тепер, так би мовити, бандеризації уряду? Давайте послухаємо наших експертів-політологів. Обраний достатньо якісний прем'єр-міністр України. Ми всі знаємо Дениса Анатолійовича. Ну, мені здається, він достатньо компетентний. І, очевидно, я скажу наступну річ. Якщо йому дадуть можливість проявити всі свої знання, то, очевидно, це буде не найгірший прем'єр-міністр. А от щодо нових старих людей, які очолять міністерства, є чимало запитань. Ви ж тільки подивіться, це якась збірна солянка з представників попередніх урядів. Набір людей, які були в Кабінеті міністрів за часів Януковича, за часів Порошенка, вже за часів Зеленського. Це збірна команда, яка буде вирішувати свої завдання, які будуть ставити, і знову забезпечити безбідне існування олігархату. Якщо ви подивитеся на біографії, навіть львів'ян, які там, ви побачите величезну кількість політичних партій, які вони змінили, тільки з однієї умови, щоб бути при владі. Тому говорити про їхню ідейність, стрижневість, незламність – годі. Це люди пристосуванці. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні. Кандидат Міністерства соцполітики, людина Тегібка, яка працювала в Азарова. Міністр, що в нас тут ще є? Гудсайт? Ну, прямим текстом, так, дуже хороший. Помічник народного депутата фракції партії регіонів. Тедеєва, активний учасник партії регіонів. А як? Давайте далі пройдемося по кожному. Хто з них ще був? Німчинов був в уряді Гройсмана. Зараз він в уряді ще Зеленського, умовно кажучи. Як це можна поєднати? І так по кожному ви пройдетеся. Ілля Ємець
Це уряд Януковича ще був, ще Янукович його знімав. Звісно, річ, що не справився за часів Януковича. За цієї формулювання їм це знімали. Опа, нове обличчя появилося? Ні, немає нових облич. Зараз ці старі нові обличчя мають дуже мало часу, аби переконати українців не словами, а діями, що ми можемо довіряти уряду. Цього тижня перемогу у рубриці «Цитата дня» здобуває екс-нардепка Оксана Юринець. Уряду буде ще менше часу довіри. Турборежим ми отримали не лише прийняті законів, але й в навіть, я би сказала, певною мірою в знеціненні якихось фахових особливостей тих людей, які добираються. Напишіть нам у коментарях, наскільки за 10-бальною шкалою ви оцінюєте здобутки уряду Гончарука. Та які в вас прогнози щодо існування уряду за керівництва Шмигаля? До речі, окрім міністрів, у відставку відправили ще й Руслана Рябошапку, генерального прокурора України. Що стосується звільнення Рябошапки, щось в цьому королівстві пішло не так. Знімають кого? Як президент України казав, мою на 100% людину. Те, що у нас дискредитована в тому числі і посада генерального прокурора, це ще почалося з Юрія Луценка. Коли не професіонала, не системну людину поставили керувати Генеральною прокуратурою. Так само зараз будуть змінювати одного адвоката чи юриста 95-го кварталу на другого. Не може бути генеральний прокурор в правовій державі 100% своїм хлопцем, як сказав Зеленський Трампу. Не може бути саджати, бо хочеться комусь саджати, і хтось ще обіцяв, ще не ставши президентом, що буде саджати, не знаючи, що президент не має права саджати. Саджає тут. Так от, поки у нас генеральний прокурор не буде незалежним, повністю незалежним від президента, від уряду, поки він, як в Америці, не буде здатний, якщо це треба, навіть пред'явити претензії президенту держави, то тоді в нас нічого не буде. Будуть ручні хлопчики на побігеньках у першого. І дівчатка. Зараз неофіційно посаду генпрокурора України пророкують нардепові від «Слуги народу» Сергієві Іонушасу. Хто, на вашу думку, може очолити Генеральну прокуратуру України? І чи знайдеться місце в команді Зеленського для пана Рябошапки? Поділіться думками в коментарях. А на цьому все. Підтримайте мене вподобайкою та підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах. І не забудьте наступного четверга о 19:15 подивитися ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!